Сплачувати податки легко. Електронний кабінет – один із сервісів Державної податкової служби забезпечує цілодобове надання спектру безкоштовних електронних послуг, що вельми актуально під час карантину. Адже без особистих візитів платники можуть отримати інформацію, довідки, консультації, подати звітність тощо. Для того, щоб скористатися електронним кабінетом, вам необхідно через пошукову систему зайти на сайт ДПС України, tax.gov.ua, і набрати там електронний кабінет. Електронний кабінет платника складається з двох частин – з відкритої частини і закритої частини. Відкрита частина доступна для всіх платників і має в собі багато підсистем. Дані про платника податків, дані про відсутність заборгованості, реєстр страхувальників, реєстр платників єдиного податку та багато іншого. Скористатися приватною частиною електронного кабінету платник може за наявності цифрового електронного підпису. Тут доступні його облікові дані. Можна подати та переглянути звітність, листуватись з податковою службою, отримувати відповіді на запити, дізнатись стан розрахунку з бюджетом, а також зареєструвати податкові накладні. На сьогоднішній день біля 2200 осіб скористалися цією послугою і звернулися напряму з тими питаннями, які є, допустимо, по діяльності податкової служби. Біля 90% юридичних осіб і приблизно 75-78% фізичних осіб користуються безпосередньо цим кабінетом, подають електронну звітність. Сервіс користується популярністю серед платників, адже це зручно, економить час, оминаючи паперову бюрократію та контакт з контролюючим органом, дозволяє бути в курсі податкових новин і змін.